Сучасне життя неможливо уявити без систем глобального позиціювання – GPS. Коли ти, наприклад, прокладаєш на смартфоні якийсь маршрут, GPS-приймач отримує сигнали від супутників з орбіти Землі та аналізує різні параметри, зокрема відстань до супутників. На основі цього складається і розв'язується система рівнянь, щоб точно визначити твої координати. А детальніше про один з аналітичних способів розв'язування систем рівнянь – далі у відео. Нумо з'ясовувати, як розв'язувати способом підстановки системи рівнянь другого степеня з двома змінними. Нагадуємо, це такі системи рівнянь, одне з яких є рівнянням другого степеня з двома змінними, а друге – рівнянням першого або другого степеня з тими ж змінними. Якщо тобі потрібно пригадати, як визначати степені многочленів, можеш подивитися інше наше відео. Розв'язком системи рівнянь із двома змінними x та y є така пара чи пари чисел, які перетворюють кожне рівняння на правильну числову рівність. Розв'язати систему рівнянь – це знайти множину всіх її розв'язків чи з'ясувати, що розв'язків немає. Починаємо. Маємо таку систему рівнянь другого степеня з двома змінними. Перше рівняння – x плюс y дорівнює 10. Друге рівняння – x квадрат плюс y квадрат дорівнює 82. Розв'яжімо її способом підстановки. Спосіб підстановки полягає в тому, щоб із якогось рівняння системи, найчастіше лінійного, якщо воно є, виразити одну змінну через другу та підставити отриманий вираз в інше рівняння замість цієї ж змінної. У результаті має вийти рівняння відносно однієї змінної. У нас вийшло рівняння відносно y. Спростивши його, ми отримали квадратне рівняння – y квадрат мінус 10y плюс 9 дорівнює нулю. Знайти його корені можна за відповідною формулою або ж за теоремою Вієта. Про обидва способи в нас є окремі відео. Переглянь їх, якщо тобі потрібно пригадати цю тему. Маємо такі два корені. y1 дорівнює одиниці, y2 – 9. Далі за формулою. x дорівнює 10 мінус y. Обчислюємо значення x-ів, що відповідають знайденим значенням y-ків. Варто переконатися, що корені знайдено правильно. Для цього отримані пари чисел по черзі підставляємо замість змінних у початкову систему рівнянь і виконуємо обчислення. Вийшли правильні рівності, а отже, розв'язками заданої системи рівнянь є пари чисел 9,1 і 1,9. Пропонуємо тобі алгоритм розв'язання системи рівнянь другого степеня з двома змінними способом підстановки. Вирази одну змінну якогось рівняння системи через другу змінну. Підстав отриманий вираз в інше рівняння системи замість відповідної змінної. Розв'яжи отримане рівняння з однією змінною. Знайди відповідні значення другої змінної для кожного кореня розв'язаного рівняння. Після цього варто виконати перевірку – підставити знайдені пари чисел у кожне рівняння системи. Запиши відповідь. Скористайся цим алгоритмом у такому завданні. Розв'яжи способом підстановки подану на екрані систему рівнянь. Нумо звірятися. Бачимо, що друге рівняння системи є рівнянням першого степеня. Виражаємо з нього y. Виходить, що y дорівнює дріб у чисельнику 5x-6 у знаменнику 2. Цей вираз підставляємо в перше рівняння замість змінної y і спрощуємо його. Виходить квадратне рівняння відносно x,
Його коренями є числа 2 та мінус 0,8. Далі за формулою y дорівнює дріб у чисельнику 5х мінус 6 у знаменнику 2. Обчислюємо значення ігреків, що відповідають знайденим значенням ексів, і маємо y1 – 2, y2 – мінус 5. Тож розв'язками заданої системи рівнянь є такі пари чисел – 2, 2 та мінус 0,8 – мінус 5. І останнє завдання. Розв'яжи способом підстановки таку систему рівнянь. Перше рівняння. 2х плюс y дорівнює 4. Друге рівняння. 6х плюс x квадрат плюс 2y дорівнює 7. Згідно з алгоритмом, виражаємо з першого рівняння y і підставляємо отриманий вираз у друге рівняння. Спрощуємо його. Виходить квадратне рівняння відносно x. X квадрат плюс 2x плюс 1 дорівнює 0. Воно має два рівних корені, що дорівнюють мінус одиниці. За формулою y дорівнює 4 мінус 2x, обчислюємо відповідне значення y. Виходить 6. Тож розв'язком заданої системи рівнянь є пара чисел мінус 1 – 6. Запам'ятай, під час розв'язування системи рівнянь другого степеня з двома змінними способом підстановки дотримуйся такого алгоритму. Виразі одну змінну якогось рівняння системи через другу змінну. Підстав отриманий вираз в інше рівняння системи замість відповідної змінної. Розв'яжи отримане рівняння з однією змінною. Знайди відповідні значення другої змінної для кожного кореня розв'язаного рівняння. Після цього варто виконати перевірку – підставити знайдені пари чисел у кожне рівняння системи. Запиши відповідь. Нехай наші відео допоможуть тобі прокладати легкі маршрути математичними дорогами. Підписуйся на канал. У нас ще багато цікавого.